Почесне консульство Федеративної Республіки Бразилії у Дніпрі відкрили у рамках візиту надзвичайного та повноважного посла Бразилії. Це третє консульство південноамериканської країни в Україні. Почесним консулом Бразилії у Дніпропетровській області став підприємець Олег Василенко. Діяльність консульства сприятиме економічному розвитку нашого регіону та його інвестиційній привабливості. Сьогодні під час дуже цікавої та плідної зустрічі з керівництвом обласної державної адміністрації, з паном послом ми вже та з паном почесним консулом ми проговорили ті перші кроки, які ми будемо реалізовувати спільними зусиллями вже з допомогою діючого почесного консульства Бразилії у місті Дніпро. Тому сподіваємося, що найближчі місяці позначаться активністю і дуже плідною взаємною роботою. Знаєте, сьогодні ми всі живемо в достатньо тяжкі времена, економічні і внешньополітичні, але при этом подобные радостные события, они свидетельствуют о том, что мы пусть медленно, но поступательно и с определенным оптимизмом идем вперед.